минулому році перша пожежа сталася велика біля селища Смолянинове. Це було 7 липня 2020 року. Тоді масштабна пожежа накрила велику кількість гектарів лісу хвойного. Були теж великі буревії, було паляче сонце, давно не було дощів. І тим самим це спровокувало велику пожежу, яка понівечила і зруйнувала близько 30 будинків. Загинули близько 7 людей. Дуже велика кількість будинків залишилась частково зруйнована. Потім, через декілька місяців, вніч з 30 вересня на 1 жовтня, відбулася ще одна стихійна масова пожежа, яка накрила велику кількість селищ. Це селище Сиротине, Воронове, Метьолкіне, Осколонавка, Муратова. Ця пожежа зруйнувала більше 300 будинків, зруйнувала теж хвойні ліси великою площею. Я, як координаторка офісу і взагалі як людина, яка працює в гуманітарній організації, відразу відреагувала, що треба допомагати, треба їхати, не треба нічого боятись, бо люди, які там знаходяться в цьому пеклі, вони бояться. Ну і все, і поїхали допомагати, в принципі. Це просто. Коли ти вже їдеш, коли ти працюєш з людьми, своїми очами ти бачиш, що їм потрібно. Їм потрібно зараз одяг, дітям потрібно щось поїсти. Тобто такі потреби закриті, і все. Ми просто почали їхати, кожного дня їздили, по декілька разів на день виїжджали. Телефони наші, скажімо так, обривалися, тому що гарячі лінії працювали, всі телефонували, питали, що потрібно зі всієї України. З Європи телефонували, з Європи присилали гроші. Долучилось більше 200 волонтерів зі всієї України, приїжджали зі всієї області. І за всі дві пожежі масштабні ми зібрали більше 1 000 000 гривень. Ці люди, які загинули, це дуже велика трагедія для їх сімей, взагалі для нашої області, тому що ніхто не знав, що так може статись. Ще велика трагедія те, що загинуло багато лісів, які вже не відновляться ніколи. І, можна сказати, зараз півобласті знаходиться з такими чагарниками чорними, які треба, на жаль, треба вирубувати, треба відновляти, тому що самі ці дерева не відновляться, і ті піски, ті буревії, які можуть зараз спричинити ці пожежі, і треба швидше працювати в цьому напрямку, тому що якщо не буде цих лісів, і взагалі ці території залишаться голими, пустинними, це може призвести до великих взагалі наслідків і надалі для області. Наслідки, які можуть надалі спричинити в нас буревії, спричинити затоплення. Зарадити цій проблемі можливо було декількома варіантами. Ну, по-перше, це якщо б в нас був план реагування у всіх, не тільки навіть у організації та волонтерів, а взагалі у області, це перше. І якщо б був цей план і була б техніка, була б організація цієї техніки, то, в принципі, я думаю, що це можна було зробити. А так, як все починалося десь з глухого лісу, з поля, ніхто не бачив, що пожежа йде, ніхто не хотів цим займатись, а потім, коли вже воно розрослося до великих масштабів, там навіть ця техніка, яка була, вона просто не справлялася, це перше. Друге, те, що в нас, на жаль, не можна було авіацію потушити це все. Я думаю, якщо в першу пожежу ми б запустили авіацію, могли б ці наслідки вже не повторитись. І ще один приклад, що ці ліси, які штучно висаджені, вони посаджені дуже близько до населених пунктів та до дороги. В нас стартував великий такий проєкт, який буде в 2022 році запроваджений протягом всього року. Лісопожежна школа для волонтерів Луганщини. Це такий базовий цикл тренінгів для активістів, волонтерів, які готові допомагати ДСНСникам, пожежникам, місцевій владі або навіть обласній владі в питаннях надзвичайних ситуацій. Тому що минулоріч
екологічні пожежі стали ще одним викликом для наших людей, для нашої громади. Ми маємо надію, що надалі будемо розбиратися з цією проблемою. Вже запрацювала кампанія з висадки дерев, вже було висаджено і хвойні ліси, які нам передавали з Львівщини, з Західної України всієї. Ми дуже дякуємо людям. Також працювала місцева волонтерська ініціатива з приводу насаджень різних. Тобто ми маємо надію, що ця трагедія буде великим тільки уроком таким для нас всіх.